Реформу профільної середньої освіти, її виклики та перспективи понад сотню освітян Вінниччини обговорювали на громадському зібранні «Профільна реформа старшої школи». Нові зміни щодо навчання у школах планує запровадити Міністерство освіти і науки України спільно зі швейцарсько-українським проєктом «Десайт». Навчання за двома спрямуваннями в Україні запроваджується з 2027 року. Це буде академічне та професійне. Так учні після 9 класу можуть зосередитися на предметах, пов'язаних з їхніми інтересами та майбутніми професіями. Учень стає таким дуже активним суб'єктом, який формує свою подальшу траєкторію розвитку. Він може обрати, спробувати, зорієнтуватись в циклі 10 класу і переобрати профіль, в тому числі на 11-12 рік. І оце переобрання – це нормальний шлях, який дозволяє краще дитині підготуватись до того, а як вона хоче рухатись далі. Чи вона бачить себе у вищій освіті, чи вона хоче відразу йти на ринок праці, і якщо так, то в якому статусі, так, ким вона хоче бути. На Вінниччині планується створення більше 100 академічних ліцеїв. Вони будуть оснащені відповідними матеріально-технічними умовами. В 10 класі може бути виникати таке питання, а діти прийшли на різні, ну, будемо так говорити, початкова платформа. В одній школі вчилися, в іншій школі, а коли вони приходять в ліцей, 10 клас, це буде, ну, так би мовити, клас вирівнювання, який дасть можливість нашим дітям чітко визначитись з єдиної освітньої траєкторії, тієї платформи, на якій буде стартап рухатись далі. І потім вони, відповідно, 10, 11, 12 клас вже будуть визначатися із тим чи іншим профілем. Реформа створює нові мережі освітніх закладів, де академічні ліцеї стануть великими установами з кількома профільними групами. Окрім цього, зміни в освіті враховують бажання учнів і батьків. За результатами соцопитувань, 85% старшокласників і більшість батьків підтримують цю реформу, оскільки вона дозволяє учням навчатися за інтересами і робить освіту більш гнучкою та сучасною. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.